Представники оргкомітету академічного рейтингу ТОП-200 кращих університетів України навідалися до Хмельницького національного університету за запрошенням його керівництва. Експерти вивчають діяльність вишу, аби визначити, як сильні, так і слабкі місця навчального процесу. Столичні гості розповіли, цьогоріч цей університет посів у рейтингу 65-те місце, хоча ще минулого року перебував на 148-му. Головним чином завдяки розвитку міжнародного співробітництва та наукової роботи. Сьогодні в рейтингах, як національних, от наш рейтинг национальной, так и в международных рейтингах очень существенная роль отводится интернационализации и международным проектам. И университет за несколько лет смог добиться больших успехов, и на сегодняшний день не каждый может университет похвастаться таким количеством проектов Tempus. Это достаточно серьезные образовательные проекты, которые проводятся со странами СНГ и Евросоюза. Зупинятися на досягнутому столичні гості не радять. Кажуть, вітчизняна освіта активно реформується і прагне досягти кращих європейських стандартів. Один із таких аспектів – принципова зміна розподілу бюджетних місць у вишах, а відтак і отримання вищими навчальними закладами бюджетного фінансування. Спочатку абітурієнт повинен обрати вищий навчальний заклад, потім скласти там іспити на найвищу кількість балів отримати, і від загальної кількості таких абітурієнтів буде визначатися обсяг бюджетного фінансування. Це суттєво ускладнить позицію вищих навчальних закладів стосовно отримання бюджетного фінансування і суттєво загострить конкурентну боротьбу. А ще представники національного рейтингу зауважили, вищі мають приділити значну увагу розвитку науки, адже, ймовірно, незабаром університети зароблятимуть на науці реальні гроші. Крім того, неабияке значення матимуть прозорість і відкритість вищого навчального закладу. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.